Пожежа у багатоповерхівці на вулиці Куінжі. У вівторок близько 10 години ранку до служби порятунку надійшло повідомлення про задимлення на 7-му поверсі будівлі. За повідомленням вогнеборців, ліквідувати полум'я вдалося вже о пів на 11-ту. Обставини виникнення загоряння встановлюють. По прибуттю в 10.18 пожежних підрозділів обнаружено, що в одній із квартир На пожежу було подано 11 ОБ, пожежа локалізована в 10.30 та остаточно ліквідована в 10.34.